та медична реформа, яка була започаткована пані Супрун, вона фактично привела і далі призводить до знищення лікарень. Тобто вона призводить до того, що лікарні на сьогоднішній день недофінансовані. Неправда. Медична реформа не знищує лікарні, а змінює принцип їх фінансування на більш ефективний. Відтепер медичним закладам платять за лікування пацієнтів, а не за квадратні метри приміщень чи ліжка. Тобто гроші отримують за реальну роботу, а не за замовчуванням. У цьому і полягає принцип «гроші ходять за пацієнтом». Лікарні, які надають більше послуг і надають їх якісно, отримують більше фінансування. Лікарні, які своєчасно підготувались до реформи і уклали контракти з Національною службою здоров'я, переважно виграли від реформи. Вони змогли отримати більше фінансування та спрямувати його на ремонт, нове обладнання, а часом і на підвищення зарплат. Це не захватывал власть, да, потому что он до этого был у власти, поэтому да или нет, давайте мы сначала по статистическим и официальным данным, которые у нас есть. На вы там были, я там не была, я не гражданин Беларуси, точно, чтобы говорить да или нет. Я знаю Лукашенко с детства, точно так же я выросла, что всегда был президентом Беларуси. Какими были эти выборы, это их... В принципе, ваша ответ зрозумела. Можно я закончу? Это их выбор. Маніпуляція. По-перше, депутатка суперечить сама собі. Спочатку вона каже, що про легітимність Лукашенка не можна судити, якщо не живеш в Білорусі. І водночас намагається довести, що Лукашенко – легітимний президент, тому що вона пам'ятає його з дитинства. По-друге, вибори в Білорусі не визнають не лише в Україні, а й в США, Німеччині, Канаді, Великій Британії, Данії, Словаччині, Чехії, Польщі, Естонії, Латвії та Литві. Не визнали демократію. Демократичну легітимність інавгурації Лукашенка і в ЄС. США наклали санкції на Білорусь через фальсифікації на виборах. ОБСЄ також закликала анулювати результати голосування на виборах у Білорусі через порушення на усіх етапах виборчого процесу. У 30 років незалежності, але за останніх 7 років ми, по-моєму, її вже юридично втрачаємо. Всі законопроекти, де зовнішнє управління, міжнародні наглядачі, представники міжнародних організацій, законодавчі вже вносяться в закони в Україні, вони вже є настали. Їм голосують народні депутати з великим задоволенням, але ми юридично втрачаємо свої позиції, які були 30 років назад. Неправда. Депутат намагається довести, що присутність іноземців у державних інституціях та наглядових радах державних компаній означає, що Україною нібито керують з-за кордону. Це неправда. Політику України визначають не іноземці, а уряд і парламент. Залучення іноземців до наглядових рад державних підприємств – це міжнародна практика, покликана підвищувати ефективність роботи компанії та робити її більш прозорою. Наприклад, у німецькому Deutsche Bank 5 із 20 членів наглядової ради – іноземці. У рамках реформування судової гілки влади до роботи Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Вищої ради правосуддя будуть залучені іноземні експерти. Завдяки цьому процес відбору суддів має стати більш прозорим та позбавленим впливу зацікавлених сторін. 2 роки поспіль джерелом покриття якихось забаганок влади, в тому числі великого будівництва, є якраз освітні послуги. Як можна освітню сферу врізати і, наприклад, кидати ті ж самі гроші на велике так зване будівництво? Неправда. Кошти на будівництво доріг надходять із дорожнього фонду, а у 2020 році надходили ще із ковідного фонду, хоча частину коштів до цього фонду спрямували, зокрема, з освітньої субвенції. Слова депутатки про нібито урізання державних витрат на освіту є безпідставними. Загалом із 2019 по 2021 рік витрати на освіту у реальному розмірі виросли майже на 5%, з майже 10 до майже 15%.